За даними компанії ТІНС Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Двоє тяжко поранених українських офіцерів підірвали себе разом з 12 російськими десантниками, що хотіли взяти їх в полон. Про це повідомляли в Міністерстві оборони України. За попередніми даними, два майори Олександр Кандесюк і Олексій Шепелюк разом з солдатами проривалися з оточення. В бою майор Кандесюк отримав кілька поранень. Майор Шепелюк кинувся на допомогу товаришу, хотів винести його з під обстрілу, але сам отримав тяжке поранення. Решту групи прориву обстріляли з кулеметів та мінометів, повідомляють в міністерстві оборони. За попередніми даними, очевидці бачили, як поранених офіцерів обступили 12 -ро російських десантників, коли вони наблизилися в притул. До майорів офіцери встали та підняли руки догори. В руках начебто були гранати. Замить пролунало кілька вибухів. Повідомлені також говориться, що, ймовірно, Олександр Кандисюк і Олексій Шепелюк не хотіли здаватися в полон і підірвали себе разом з ворогом. Трохи згодом після появи цієї новини Міністерство оборони видалило цю інформацію з свого офіційного сайту та Фейсбуку, начебто до з'ясування всіх подробиць. Приносимо вибачення за тимчасові незручності. Інформація про героїв зенітників уточнюється: триває пошук нових деталей та з'ясовування нововиявлених обставин.